Попередньо генштаб назвав ім'я цинічно вбитого расистами беззбройного бійця. Ним може бути Тимофій Шадура, військовослужбовець 30-ї окремої бригади імені князя Костянтина Острозького. Особу мужнього українського воїна попередньо встановлено. Остаточну відповідь дадуть відповідні експертизи. Жодна смерть нашого воїна не залишиться без відплати, але ми зробимо це у законний та справедливий спосіб: на полі бою в суді або у міжнародному трибуналі. Інформацію підтвердили безпосередньо у бригаді, повідомивши, що Тимофій Шадура вважається зниклим безвісти з 3 лютого 2023 року після бойових дій в районі міста Бахмут. При цьому журналіст Юрій Бутусов повідомляв, що вбитий Олександр Мацієвський, солдат роти вогневої підтримки 163-го батальйону тероборони міста Ніжин. Остаточного імені поки не назвали. Але для українців військовослужбовець, який промовив востаннє слава Україні, став символом. Тисячі відповіли йому героям слава, президент України. Пообіцяв знайти вбивць. Хочу, щоб ми всі разом у єдності відповіли на його слова: герою. Слава, героям слава Україні, слава. І ми знайдемо вбивць. Закарбувати звірячий злочин росіян у свідомості цілого світу. Ось мета української акції те, чого неможливо пробачити, як відрізані у людини нелюдами геніталії або теракт в Воленівці, які світова спільнота вже бачила. Слава Україні за такі слова. Кулю ти отримав і тебе нема, але пам'ять вічна, воїни. Тобі ти за неньку рідну, ворогів давив, показав ти силу, силу ЗСУ, так, героям слава, а тобі в раю. Кожен, хто закриває своєю спиною Україну, герой, кримінальне провадження, зареєстроване, розплата близько. Яна Богославська для Апостроф Тіві.